49 українців опинилися в ізоляції на круїзному лайнері «Гранд Прінцес». У лютому на його борту помер хворий на коронавірус. Судно стоїть на рейді біля берегів Північної Каліфорнії. У порт заходити йому заборонили. Генеральне консульство України у Сан-Франциско з'ясовує, чи немає українців серед заражених. Про це новинам на Суспільному повідомила речниця МЗС Катерина Зеленко. Загалом на борту 3,5 тисячі пасажирів і членів екіпажу з 54 країн. Гелікоптерами берегової охорони США на корабель доставили тести для виявлення хворих на коронавірус. Перевірятимуть усіх, хто міг контактувати з померлим або ж має ознаки респіраторної інфекції. Аналізи взяли у 46 осіб, у 21-го тест підтвердив коронавірус, у 24-х результат негативний. І ще один тест не показав результатів. Ми розробили план, який ми будемо втілювати цими вихідними. Доставимо судно у некомерційний порт. Усіх пасажирів та екіпаж перевірять на коронавірус. За потреби людей відправлятимуть на карантин і надаватимуть додаткову медичну допомогу. Раніше у схожій ситуації опинилися 25 українців на борту лайнера «Diamond Princess». Він два тижні стояв на карантині біля японського міста Йокогама. На судні заразилися 542 пасажири та члени екіпажу, серед них четверо українців. Троє з них досі в лікарні Токіо. Це стало найбільшим скупченням хворих за межами Китаю. Загалом на лайнері було понад 3700 людей. Пасажирам заборонили виходити з каюти, спілкуватися одне з одним. Попри це інфекція швидко поширилася.